Пані та панове, привітайте облисками Святого Миколая! Добрий вечір, Київ! Добрий вечір добрим людям! Добрий вечір, шановна громада! Кияни, місти наш, гості нашого міста. Чи всі сьогодні отримали подарунки? Хто не отримав? Вітаю! Ви можете завітати до нас в резиденцію Святого Миколая на Контрактовій. Або, може, ви отримали різки? Ні? Ну, тоді приходьте. Пані та панове, до привітання запрошується дружина президента України, пані Марина Порошенко. Дорогі українці, вже стало доброю традицією, коли ми разом відкриваємо головну ялинку країни. В країні мирного неба, а всім українцям здоров'я, єдності і добра. І нехай всі новорічно-різдвяні свята відбуваються всі ваші заповітні бажання. Веселих вам свят! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1! Тільки святкова атмосфера, тільки найкращі побажання!